Зараз їх більше 5000, і масштаби їхньої роботи давно вийшли за межі міста. 5 років тому у Кривому Розі було відкрито центр творчих інвалідів під символічною назвою «Разом». І сьогодні вони дійсно разом співають, малюють, танцюють, живуть. Я горда тим, що члени нашої організації це абсолютно здорові тілом, душою, я не знаю, умом, красотою, талантом. Це здорові люди. Я їх дуже люблю, я ціню кожного з них. Назвати всіх по імена – це просто невозможно. Заходом, що поклав початок бурхливому життю центру, стала виставка Віталія Мельниченка. Тож у день народження стіни закладу прикрашають картини саме цього художника. В основном пишу пейзаж, вот это, так сказать, мой конек, мне это нравится. В свое время мне удалось много попутешествовать, ездил за туманом и за запахом тайги в свое время, в молодости. Много видел красивых мест, и теперь это все я отображаю на полотнах. Долі багатьох людей центр «Разом» змінив кардинально. Тут можна і представити городянам свої роботи, і почути пораду, і відпочити душею. Це здоровенний кусок, кузин такого життя. Ну, що? Тут у мене майже три виставки мої відбулись. Та дякуючи центру, я побачив світ, ну, Кіровоград, Херсон. Минулому році, в жовтні, ми з Світланою Михайловною були на Волині, в Луцьку. У мене була виставка, шикарна виставка. Мене там приймали, як наче герої України. Планів ентузіасти мають чимало. Однак без допомоги небайдужих людей аж ніяк не обійтися. Для тих, хто має бажання та можливість допомогти, двері центру відкриті постійно.